Міні-лабораторію для діагностики хвороб серця подарував кардіологічному відділенню Центральної районної лікарні депутат обласної ради Юрій Чередніченко. Сказати велике спасибі цим добрим людям, які нам цей апарат, я прошу вже давно-давно, прошу його, тому що він нам дуже потрібен в діагностиці інфаркту міокарда і тромбоемболії легеневої артерії. Це ті хвороби, які зараз дуже прогресивно виросли, особливо тромбоемболії легеневої артерії. І це така хвороба, яка дуже важко діагностується. Рівень смертності від кардіологічних захворювань в Україні займає перше місце і у 4 рази вище, ніж в інших країнах світу. Одна із таких більше, які загрозливі для наших людей, для жителів Борисполя, Бориспільського району, тому що це серце, а серце, ви розумієте, це головний моторчик у нашому організмі, який дозволяє взагалі людині працювати, любити, ще й любити. А щоб уберегти медичних працівників від згубних наслідків грипу, начальник медичної частини Київцентрайру подарував лікарні 200 вакцин ваксігрип. Ваксігрип – це вакцина французька. Учитывая прошлый год по гриппу, который был в Украине для всего мира очень нехорошим, особенно для нашей страны, то есть большая необходимость вакцинации прежде всего тех специалистов, которые непосредственно сталкиваются с больными людьми. Наприкінці зустрічі головний лікар В'ячеслав Євтушенко запросив медичних працівників на екскурсію до аеропорту та Київцентр Аеро. Ксенія Веркалець, Богдан Фірсов, новини телеканал Бориспіль.